Лише за цей тиждень російська армія випустила по території України майже 800 кабів, понад два десятки ракет різних типів та понад півтисячі дронів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив президент Володимир Зеленський і вкотре нагадав, що світ може протистояти російському терору рішеннями про далекобійність та засобами ППО. Ну і далі до ситуації на фронті. Загарбники спробували прорвати переправу через річку Оскіл на Куп'янщині. Ривок бронетехніки з ворожою піхотою зупиняло одразу кілька підрозділів наших бійців, повідомили у Нацгвардії. У результаті два десятки окупантів разом із технікою ліквідовані. Їхня спроба розширити свій наступ на лівому березі провалилася. Активні вороги на Курахівському напрямку. Він зараз найгарячіший. Лише минулої доби там сталося 50 бойових зіткнень зі 138, які фіксував Генштаб по всій лінії фронту. Ну і зараз долучаємо до нашого ефіру Ореста Дрималовського, представника прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, які тримають там фланг біля Костянтинівки. Пане Оресте, вітаю вас. І перш ніж перейдемо до нашої розмови, прошу наших глядачів долучитися до збору. Бійцям 79-ї потрібна наша з вами допомога. Задонатити можна за реквізитами, які зараз бачите на екрані, QR-код або реквізити. Важливо кожна гривня, як я завжди кажу. Ми це робили багато разів, ми зробимо це ще раз. Нас багато. Будь-які суми, вони працюють. Будь ласка, долучайтеся просто зараз. Гроші потрібні буквально на все. Пане Оресте, є зв'язок. Добрий день. Так, чутно вас. Так. Пане Оресте, вітаю. Зведення Генштабу за, ну, принаймні 16-ту годину напередодні і осінт-мапи дають, ну, певне припущення або бачення двох ворожих спроб оточення. Північніше Курахового, це там, де Гірник, Желанне, друге Зоряне, і південніше, Антонівка, Ілінька, Дальнє. Я можу, звісно, повилятися, але, як ви знаєте, ми використовуємо відкриті джерела. Напередодні ж Генштаб заявив про 7 відбитих атак з 21-ї. Яка ситуація на напрямку зараз? Що зі спробами, ну, можливо, оточити українські підрозділи? Звісно, загроза зберігається. Командування 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади бачить і усвідомлює цю загрозу. Відповідно, реагуємо по ситуації. Ворог проводить активні штурмові дії у смузі оборони 79-ки. Напередодні також атакував силами бронетехніки, і наші десантники вкотре вже відбивають ці штурми. Три бронемашини з десантом були знищені, 17 окупантів ліквідовано. Атакували окупанти також учора на мотоциклах, і 7 цих шалених гонщиків наші десантники зупинили, знищили. Штурм вкотре не досягнув того, чого очікувало російське командування. Штурм вкотре захлинувся, і це дійсно заслуга усієї нашої бригади, злагодженої роботи від командування до десантників в окопах на передньому краї. Яка тактика росіян на напрямку? Ви згадали про мотоцикли, про ці швидкі штурми невеликими, наскільки я розумію, групами. А наскільки жваво вони використовують, наприклад, ще й авіацію, дрони, артилерію, чи лише мотоцикли? Окупанти застосовують усі наявні у них види озброєнь. Звісно, тактика мотоциклів – це така суїцидальна, знаєте, тактика, коли росіяни намагаються уникнути зустрічі з нашими операторами ударних дронів, намагаються наблизитися до нашого переднього краю, зав'язати стрілецький бій. На щастя, нашим десантникам вдається вчасно виявляти усі ці висування ворожих мотоциклів, знищувати їх ще далеко на підступах, як не дронами, то зі стрілецької вже зброї. Щодо артилерії, авіації, так, ворог дуже інтенсивно, особливо останніми тижнями, обстрілює позиції наших десантників з артилерії, з усіх калібрів, завдає авіаударів. І от нещодавно ми працювали на КСП, командно-спостережному пункті однієї з наших лінійних рот, і мали можливість спостерігати, власне, з журналістами на власному досвіді, як працює активно російська авіація. За буквально один день, навіть половину дня, ворог 9 разів завдавав авіаударів. Це приблизно до двох десятків авіабомб. Так відбувається, власне, підготовка до чергового штурму. Ворог активно проводить артилерійську таку підготовку, завдає авіаударів, щоб наступного дня знову висунутись у масовану механізовану атаку.
Пане Оресте, я зараз нагадаю глядачам, що ви бачите зараз QR-код на екрані. Це означає, що ми збираємо для 79-ї бригади. Будь ласка, долучаймося всі разом. Це наш обов'язок, пам'ятайте. Пане Оресте, чи можете ви коротко розказати про потреби бригади, на що саме збираєте? Власне, цей збір на розвідувальні дрони, на те, що нам дуже потрібно, це наші очі, це те, за рахунок чого нам вдається вчасно виявляти ворожі колони, завдавати ударів по них ще далеко на підступах до наших позицій, коригувати вогонь нашої артилерії, коригувати роботу наших операторів ударних дронів. Очі вкрай потрібні, дрони – це те, що дійсно допомагає відбивати усі ці механізовані накати російської армії на Курахівському напрямку. Це те, що береже життя наших десантників. Тому я дуже прошу усіх небайдужих українців приєднатися до нашого збору і допомогти нам у цій важкій битві. Так, абсолютно, я доєднуюся до заклику. Українці точно, ну, більшість небайдужа. Це доводить практика, тому що нам дається збирати просто сотні тисяч гривень за якісь там лічені, ну, не знаю, хвилини, можливо, протягом дня. І зараз давайте ще раз перепригнемо самі себе. Я зараз до глядачів, будь ласка, долучайтеся до збору. Кожна гривня працює. Одна, дві, п'ять, десять, то скільки може, але це на святе абсолютно діло. Ви знаєте, ми неодноразово публікуємо звіти про те, що саме ми збираємо в рамках марафону. І ми, і наші колеги з інших каналів. Пане Оресте, знову до вас. Вся країна гуде про цю новину, про начебто те, що Кім Чен Ын погодився Путіну, значить, надсилати своїх так званих вояків, чи юнітів, як я люблю казати. Що говорять про це в армії? От цікаво дізнатися, з яким настроєм сприймають новину? Ну, власне, я читав у соцмережах навіть такі дещо іронічні коментарі з цього приводу. Звісно, ми не іронізуємо. Це однозначна загроза, на яку потрібно буде адекватно реагувати. Звісно, наше завдання десантників сил оборони – це ліквідовувати всіх окупантів, незалежно від наявності їхнього паспорта, якої вони національності. Усі, хто приходить до нашого дому вбивати українців, отримують гідну відсіч. Абсолютно точно і справедливо, я сподіваюся. А от, до речі, єгиптяни, наскільки я розумію, бійці 79-ї бригади в полон кілька днів тому, якщо не помиляюся, взяли, ви повідомляли в п'ятницю про це. А це єдиний випадок, коли в полон потрапив іноземець, мається на увазі не громадянин РФ. А і якщо так, взагалі, що ці умовно люди розповідають? Ну, власне, єгиптянин, про якого ви згадуєте, дійсно взяли його наші десантники нещодавно. Він приїхав до Росії здобувати вищу освіту у сфері IT-технологій. Здобувши її, отримав російський паспорт, але вже за місяць був мобілізований до лав окупантів і вже за дуже короткий час після нетривалої підготовки, якщо можна назвати це підготовкою, вже опинився у полях в районі села Костянтинівка у Мар'їнській громаді на Донеччині і був фактично взятий в полон під час штурму. Його непідготовленого кинули атакувати позиції наших десантників. Цікавий персонаж, знає 4 мови, поліглот. На щастя, буде жити, з життя йому зберегли, можливо, навіть вдасться обміняти його на когось з наших полонених хлопців. Щодо іноземців, це такий перший випадок за доволі тривалий час. Переважно росіяни потрапляють в полон. Це такі представники російського маргіналітету, колишні, часто колишні в'язні, які підписують ці контракти, аби уникнути відбування покарання у в'язниці, аби заробити гроші на вбивстві українців. Мотивація у них фінансова, тобто нічого особливого, цікавого вони з собою не представляють. Пане Оресте, я вам дуже дякую за той час, який ви нам приділили. І, ну, звісно, за вашу службу вам і вашим побратимам. Це Орест Дрималовський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. І ще раз наголошую, ви бачите QR-код. Ще раз його побачити можна, зайшовши на YouTube, відкривши марафон і перемотавши повзунець назад на приблизно цю годину. 8 годин відписує YouTube прямого ефіру.
Зараз, на тепер, ви чудові наші глядачі, ви зібрали, ми з вами 70 тисяч, але треба більше. Будь ласка, долучайтеся. Це не на захцянки, це на те, що потрібно нашим хлопцям, на їхні інструменти робочі, які їм дозволяють ефективно захищати нас. Згляньтеся, відсканіть код і перешліть 1, 2, 5, 10, 100, скільки можете гривень. Це наш з вами обов'язок. Пане Оресте, я вам дуже дякую. На все добре. Дякую вам і дякую усім, хто приєднався до нашого збору. Велике спасибі. Вся подяка тільки вам, захисники.